Доброго дня всім. Мене звати Костенко Анастасія Вікторівна, і я учениця 9 класу ліцею номер 227 імені Михайла Михайловича Громова Голосіївського району міста Києва. І тема моєї роботи – Lake Protection. Мета моєї роботи – дослідити забрудненість берегової лінії озер, лісових угідь, створення мапи. Об'єкт моєї роботи – зразки води, відібрані з озер, стан лісових угідь, сайт, предмет, екологічний стан місцевості. Завдання моєї роботи – опрацювати наукову та історичну літературу з метою ознайомлення з історією лісових угідь та озер. Переглянути дані, створені на моєму сайті, провести повторні аналізи води. Проаналізувати ідею створення мапи. Порівняти різні мапи та чи моя ідея є кращою, зробити висновок, дати рекомендації мешканцям. Актуальність моєї роботи. Я не бачила жодної мапи, де була позначена актуальна інформація щодо озер та лісових угідь. Нині в Україні налічується понад 20 тисяч озер і 10 мільйонів гектарів лісів, і, на жаль, більшість з них потерпають від серйозних екологічних проблем. Lake Protection – це назва нашого сайту. У ньому знаходиться вся необхідна та актуальна інформація щодо озер міста Києва. Можете переглянути малюнок на слайді. На сайті вказані всі показники проб води, інформація про те, чи можна виловлювати рибу, чи можна купатися в озерах. Кожен з вас має можливість написати свій відгук щодо актуальності даних, після чого ми обов'язково переглянемо і змінимо показники на нашому сайті. Але цього недостатньо для того, щоб це було зручно переглядати. І подорожувати ми з вами можемо всією Україною. Тому ми вам пропонуємо створити мапу, де буде актуальна інформація щодо місць відпочинку, легкий доступ до карт, безкоштовна інформація, яка буде оновлюватися постійно, і пізнання інформації про озера та про ліси, в яких ви так сильно полюбляєте відпочивати. Хто ж буде користуватися мапою? Ну, як дорослі, так і діти. Так, наприклад, і родини, які не знають, куди їм поїхати відпочивати влітку. Що потрібно для реалізації даного проекту? Спеціаліст по створенню мапи, програміст, і це буде коштувати 5 тисяч гривень. Саме він нам зможе допомогти війти в систему Google Maps і внести зміни. Долучити до програми Google Maps буде безкоштовно. А тепер порівняння різних мап. Чим наша ідея є кращою, ніж, наприклад, Google Maps? Ну, наша мапа буде для всіх оперативних систем. А Google Maps і інші мапи, вони, на жаль, тільки для одної оперативної системи Android. Для iOS вони не підходять. На нашій мапі буде інформація оновлюватися постійно. А ось Google Maps іноді інформація не може оновлюватися з 2018 року. На нашій мапі буде розміщена інформація про озера, лісові угіддя та надані рекомендації мешканцям України. В Google Maps така функція є, але, на жаль, вона не відкривається, і ніхто не може переглянути дану інформацію. Я намагалася переглянути з різних оперативних систем і різних пристроїв. Ну, як наша мапа, так і Google Maps – це безкоштовні мапи. Дослідження якості води озера 3. Я проводила дослідження на такі показники. Водневі показники в різних діапазонах від 4,5 до 6 і від 6 до 9 загальної твердості, карбонатної твердості, фосфатів, нітратів, калію та фтору. Експериментальна робота. Як я вже сказала, я проводила дослідження на різні показники, провівши дослідження, і ви можете переглянути фотографії, як це виглядало. Ми можемо сказати, що водневий показник в нормі, загальна твердість перевищена, вода на озерах дуже тверда, карбонатна твердість в нормі, нітрати перевищені, фосфати також перенищені. Фтор у нас перевищений і калій у нас перевищений. Отже, опрацювавши наукову та історичну літературу, дійшла висновку, що існує велика проблема забрудненості озер та лісу. Переглянувши матеріали та зробивши повторний аналіз води, який ми з вами вже розбирали, я оновила дані на своєму сайті.